Привіт. Паде, будь ласка, сіль. Гей, Сара. Чим можу бути корисна? Відправити повідомлення Катя Кривунь. Диктуйте повідомлення для Каті Кривунь. Привіт, Кать. Тут Таня просила передати сіль, а я в цьому не експерт. Чув, що ти вже обідала і отже точно знаєш, як це зробити. Допоможи, пліз. Таню в копії. Відправити. Ну, по-перше, я подавала цукор, а не сіль. А це зовсім інша історія. Форвардну у відділ поставок. Вони точно знають, як виглядає сіль. Сподіваюся. Шановні колеги, наш відділ займається поставками, а не доставками. Власне, саме тому ми і називаємося відділ поставок. Подати сіль – це не до нас. Здається, Таня займалась вже чимось схожим. Зараз наберу її, можливо, вона допоможе. Привіт! Привіт! Слухай, тут така справа. Зі мною зв'язалася Катя, а з нею Льоша. А з ним зв'язався? Неважливо. Там на кухні комусь треба подати сіль. Можеш допомогти? Так, звісно. Допомагаю. Тань, сорі, а подай, будь ласка, серветки. Тримай. А так можна було? Допомагай колегам без зайвого пінг-понгу у листуванні. Який ти, такий і сільпо.